Всім привіт, друзі! Раді вас вітати оцій порі. Олена Острова. Привіт, друзі. Мене звати Богдан Буткевич. Як завжди у цій порі повторюються цікаві розмови з важливими людьми, з цікавими. Ну і сьогодні у нас таке собі інформаційне асорті, що цілком логічно. П'ятниця і ем, треба підвести підсумки цього дуже нелегкого ем, тижня, який ще не закінчився. До речі, ніфіга. Ну коротше кажучи, є про що поговорити ем, як завжди. Є багато зради. Ем, як же без неї? От, що тобі більше подобається? Зради чи... З неї почнемо зі зради. Зі зради. Чому ти завжди вибираєш зраду, Олена, Скажи, це не я вибираю. Це вона вибирає тебе, так? <світ> я зрозумів. Це кстати, хороша формула для українців. Це не зрада вибирає, це ми не ми обираємо зраду. Зрада обирає нас. Ну не знаю, як зрада, а ми сьогодні обираємо нашого гостя Юрія Богданова, експерта з питань комунікацій. Комунікаційника є такий хороший термін, але це, власне кажучи, він і є. І... Не будемо все про нього розказувати, я завжди так кажу, щоб у людей залишалося якесь непроговорене, хто це, а чому це. Хай вони розказують про себе самі. Хай мучаться в здогадках, я би сказав так. Ну що ж, зрада так, зрада, бажання Олени у нас закон. Давайте зі зради, друзі. Ну, напевно, одною з най таких от речей, від яких українське суспільство, просто напевно. М'яко кажучи, застиває в позі навіть не ждуна, а в позі і навіть не в позі Траволти, а в позі просто, це коли ти дізнаєшся, що ем, Нєстар Шуфріч, людина, яку ловили в перші дні війни, як ви пам'ятаєте, да? ну, на жаль, нічого поганого з ним не сталося, дуже шкода е, на блокпосту, От, е, як і там, інші прекрасні люди. Коротше кажучи. Господин Григорій Суркіс, член ОПЗЖ, давній співробітник ну, колега Медведчука ще з часів так званий... Кийську, сімки. Да, з 90 кінця 90-х років. Я ще дуже добре пам'ятаю весь цей кал, маленька дитина був, Ну, ні, не то, що маленький підліток. я пам'ятаю, як Динамо Київ, все це впіарило тоді. Да, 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 Андрій Шевченко, кстати, сказать, да, все там Медведчук, там, Франчук, или как там їх було, я вже забув. Ну, так я до чого веду? Оті всі прекрасні людишечки у нас стали членами, ну точніше, продовжили своє членство Національного олімпійського комітету. ОПЗЖ продовжує існувати спокійно в ем, Верховній Раді і так далі. What the fuck is going on? Це що взагалі? вообще? Почнемо, uh, як завжди, з 90-х. В 90-х роках український спорт, як і російський спорт, до речі, як і взагалі спорт у колишньому радянському mm -hmm. союзі, став місцем, де випасалися бандити та молоді олігархи. Ми не будемо про Росію, хоча там спорт взагалі доходив до того, що президент Федерації Біатлону замовляв тодішнього губернатора Кемеровської області Гулієва. Да, да. Це була досить, досить резонансна історія, але в Україні було не краще. і приблизно з 90-х років український спорт майже всі спортивні федерації, особливо єдиноборства, бокс, дзюдо тощо стрільба, стрільба з луку до речі, якою дуже захоплюється Пан Шуфрич. Вони були монополізовані або просто бандитами відвертими, або різними регіоналами, які вступали в симбіоз з цими самими бандитами. І зараз я так розумію, що через те, що політична легітимність регіоналів впала дуже сильно, хотілось би на це вони, сподіватися. Вони намагаються ну це навіть рейтинги, підтверджують, у них немає шансів повернутися до парламенту прямим засобом. Нічого а, вони не прямим Але ]ся. Вони будуть намагатися потрапити до, до нього через спорт, через меценатство. Я вже вчора бачив чудові фотографії, як е, брати су е, відбрати братів сутісів для зсу. Михайло Ткач, це постив, Як вони привозять щось військове, тому я не здивований цьому ростку подій. Тобто, український спорт, ну давай так, після Майдану нічого не змінилося. Майже всі ті люди збереглися на своїх посадах. Бубка, президент е, там всі ці президенти Федерації, хто зна Хто тільки федерації... З боксом згадається і Бандос, який зараз качає тему. Та федерації бокса керував там. Зараз дуже великі дві дивись. Дивіться, друзі, пан Мангер замовник вбивства Катерини Ганзюк у Федерації боксу України до минулого року очолював комітет з професійної уваги етики. Та дисципліни. Правильно, а що? Е, більш... що ти, якщо хочеш навчитися бити, надо бити. Це так, я розумію. І... Я, тому ну, для мене ця новина не є якоюсь сенсаційною, тому що вся ця спортивна офіційна галузь вона завжди була монополізована цими угрупуваннями. І е, з 2014 року різні прогресивні люди, які займалися спортом або які зробили кар'єру на Заході, там Слава Медведєнка. Мої, мої, мої деякі друзі з Дніпропетровської області, з Київського регіону, намагалися ініціювати перегляд спортивної індустрії. Тобто, як зараз відбувається фінансування спорту? Всі федерації це де-факто ГОшки. Ну формально фактично це гаошки. Вони якби незалежні від держави, але вони отримують фінансування з державного бюджету на своє існування. Це може бути національний бюджет центральний, це може, може бути місцеві бюджети. І дуже багато років, десятиліть навіть Вони існують у такій собі мафіозній змові, тому що формально держава не може втручатися в діяльність НОК і Федерації, тому що це забороняє міжнародний Олімпійський Комітет. Тому що за це можуть бути санкції якщо держава це прямо мудло. Це. От пам'ятаєш це мудло, керівник МОК, який нещодавно вийшов, як його, він вон зайця Австрії, заекше не він е бах Німець здається. ані ну, ще краще, да. І сказав: ребята. а я проти того, щоб російські спортсмени не брали участі, Росію відсторонювали. Це. Проти спортивного принципу. він сказав, що нам треба, щоб люди навіть країни, яких знаходяться в конфлікті, могли спільно виступати на, на, на змаганнях демонструючи, що спорт це мир. А сам такий О, ну, -то, на то хватить на вілочку де-небудь там от, в офіцарських Альпах. Я думаю, що по триділ три хвилинки На велике щастя за багато міжнародних національних федерацій, там польська, багаблішість європейських, багато американських федерацій. Вони проти бороні Росіян і в Трати американські гроші, все ще страшніше, ніж страти російські гроші. Але ну і повернемося до наших баранів. Давай повернемося Від, до відповідно, до е ця історія не руйнується, і ці федерації продовжують фінансуватися з трим принципом. І Шуфрич, всі ці хлопці, вони через федерації дуже добре легітимізуються, а інколи вони через них ще й монетизуються, тому що спорт дуже гарний інструмент для відмивання грошей. Е і він був таким, і він таким лишається. Ті опять же. Тітушки це вже ну зараз. цей бізнес пішов на спад, тому що ну. Тому що це дуже ризиковано, Перелічити це дуже ризиковано. Відповідно, ця історія існує собі спокійно. І всі міністри спорту, які намагалися щось реформувати, вони дуже швидко йшли зі своїх посад, і заступники міністра спорту. І зараз міністр спорту, пан Гуцайт, який зараз вже є і президентом національного олімпійського комітету, це людина абсолютно системна. Він любить розповідати, що він олімпійський чемпіон, але це було давно і неправда. Це було де другого року, 30 років пройшло. З того часу він встиг побувати. Поміщником, дійсно олімпійський чемпіон. Олімпійський чемпіон чого не виправдовує. А Андрій Шевченко одразу того м'яча, що те, наш Брусте Дейв теж був олімпійським чемпіоном. До речі, так главний бойовічок партії регіона. Він ватажок бойовичків. Да. Так ось і пан Гуцай зробив абсолютно ідеальну кар'єру людини, яка зараз цих всіх шуфричів і суркісів тягне. Він був помічником від партії регіонів. Він очолював. Департамент спорту КМДА, mm -hmm. блокуючи всі спроби реформувати спорт на рівні столиці, що було б можливо, бо в столиці є ресурс для розвитку спорту. Він зараз абсолютно системний міністр, представляючи інтереси старої спортивної мафії. І він зараз президент НОК. Ідеальна історія. І... Той саме Шуфрич, той саме Суркіс, Шевченко, Насіров, який був президентом Федерації дзюдо України, його наступник пан Кошляк. Вони будуть постійно знаходитися у системі, доки не буде змінено принцип фінансування, доки не буде змінено принцип розподілення ресурсів, доки не буде деполітизовано спорт. Тобто, спорт поза політикою, це ж як там, і мистецтво поза політикою це достатньо адекватний принцип, якщо його розуміти правильно, тому що у нас ну всі чиновники хоч сказати, що давайте обійматися з росіянами без поза політики. Цей же принцип насправді означає одне: не може політика впливати на об'єктивні рішення. На спортивних подіях чи на мистецьких подіях, тобто не може там суддя буд суддя футбольного матчу призначити пенальті через те, що він вболіває за іншу команду, яка належить там його його улюбленому політику. От ось це е, про спорт позитив. Берлусконі розкажи. А? Це ти Берлусконі, розкажи. А, до речі, як болівальник туринського Ювентуса, який постраждав від, Туринтуса. від е, корупційного скандалу, знову ж таки, Берлусконі насправді не потрапляв в такі історії. Його не викидали за корупцію. А жаль. Хоча в Тихвражніш ти боліваєш за інтер. Я? В Італії тільки чувак. Це було передбачено. Ну, Логічно. Ми, да. не, будемо, ми да. не будемо розкривати подробиці цієї історії. Не, Тому... Ти не тікаєш, що улюблена команда Беніто Мусалії. Ні, не через це. Мені завжди подобався Павел Недвед получив? Молодець. Ось, да. Гарна відповідь. Так ось, поки не буде реформи спорту, поки спортивна галузь не буде вичищена від радянських принципів, це буде тривати. І навіть там, умовно кажучи, викидання шуфрича з Верховної Ради воно може позбавити шуфрича місця в нок, але воно не. Але mm -hmm. воно не позбавить місця внук представників кримінальних угрупувань із різних регіонів. Воно не позбавить місця внук кланів спортсменів, які насправді давно вже втратили зв'язок з реальністю і не розуміють, як спорт працює в сучасному світі. Але не продовжують там сидіти за радянською спадщиною. Знову ж таки, у нас незмінним президентом нок протягом бубка. скільки 15 років був бубка. бубка да. Тобто людина відверто про російських поглядів він безумовно великий спортсмен. Ну ми знімаємо капелюха перед його спортивними досягненнями, але він відверто про російська людина, людина, яка покривала корупцію в українському спорті, яка при якій український спорт стагнував. Але яка до останнього була президентом НОК. І вона перестала бути президентом НОК тільки тоді, коли всім набридла навіть в НОК. Скажи, будь ласка, де був Шуфрич з того часу, як його побачили, там сфоткали на блокпості до сьогоднішнього дня, як він знову вигулькнув, це перше питання. А друге, от ми зараз всі дізналися цю новину. Що далі? Яке, яка йде реакція суспільства? Як будуть реагувати на це самі ті, хто призначали? А його не, по-перше, його не призначали, його обрали. Тобто його обрала ГОшка, яка є асоціацією. Це називається обрання. Звісно, це обрання, гучників. Його... Тобто, диви, Серйозно. як це відбувається? Як відбувається таке обрання? Всі федерації, які входять до нок, профільних видів спорту, делегують своїх представників. Потім президія висуває кандидатів, вони за нього голосують. Тобто, держава формально тут ніякої участі не бере. Це виключно між собою, хлопців, в нок. І єдиний спосіб на це вплинути глобально, це, це буде смішно не влаштовувати скандали, не влаштовувати розбірки, а взяти ті закони реформаторські, які лежать по спорту, по фінансуванню спорту, чотирнадцятого року, з п'ятнадцятого року, дістати їх, проголосувати, поміняти принципи фінансування і. І потім... Жан Білінюк, опять же, який, до речі, там це це лобіював і так далі. Чому це досі не зроблено тоді? Хороша питання. Тому що, думаю, до того питання у мене ви до попереднього ви мене питань немає. І до... взагалі а, начинати, зараз. на жаль. Тобто а, Це настільки цікава галузь для великого лобізму, щоб цим окремо займатися. Де був Шуфрич? Я треба я... дам... 8 літ дамбілі Бамбас, я займав цю історію. Він... Шуфрич, до речі, не... фактично єдиний ОПЗЖ-шник, це дуже смішно, але один з там з двох, які реально не пропускали засідання Верховної Ради, це е, факт. Тому можна сказати, що він якоюсь мірою, мірою патріот, е, але це не точно. Да. І Шуф, дивись, проблема Шуфрича в тому, що він, як багато українських політиків, майстер не Влучних появ, тобто він з'являється там, де не треба, тоді, коли не треба. І тому він є найбільш биваним українським політиком, його найчастіше б'ють, тому що він вміє максимально невлучно десь з'явитися. Власне, ця історія знов, вона така сама. Тобто, якщо це, це там, хто думає, те суспільство, нетолерантність до регіоналів, ні, Нестор Іванович Шуфрич дійсно настільки тупа людина. Як, але смілива, давай і тупа. Деже захистити виконує функцію просто каталізатора, такого резонатора. Це знаєш, це як. Та люди, які, вам. люди які кажуть, що Путін е, насправді патріот України, бо він е, він своїми діями спонукав утворення української політичної нації. Правда, спонукав, але він не спеціально. Він хотів зворотнього результату. Тому Він як, як хуже, да, він хуже <с хотів гірше. А пан Шуфрич він такий самий каталізатор, який просто робить щось випадкове. Думає, що ну вже можна зараз буду віцепрезидентом НОК. Мене всі знову полюблять. А тут вилізають. <кій> Злі люди у Фейсбуці, там як я, ти, Богдан, інші, я не влажу, у мене світла нема. І пишуть е, про Нестора Івановича погане. Ну ти ж розумієш, що це системна динаміка, що такі процеси просто так не відбуваються. Ні, диви, е, я просто як тобі сказати правильно, я сьогодні на текст написав, що якщо люди думали, що війна змінить все це, це. То вони пропустили 14 й рік, тому що війна йде 14 го року. Тоді це не змінилося. Всі реформи нам доведеться вигризати. Те, що Шуфрич виліз зараз, ну, ніхто не звертав увагу, кого обирали в ног 4 роки тому. Війна вже йшла, а обирали тих самих чортів. І кого обирали 14-го року, війна теж йшла, а обирали тих самих чортів. Тобто, просто зараз, знаєш, як український Facebook, переважно це помітив Facebook, вперше. Снізашов до українського спорту Олімпійського комітету. Тобто, перший раз за ці 8 років НОК потрапив у поле зору українського Фейсбуку. І всі такі: о боже, який жах виявляється, в нас там одні регіонали і бандити. наче їх не було там попередні 8 чи 28 років. Це, як знаєш, коли в 2018 році прокатилася хвиля нападів на активістів, що завершилося вбивством Гандзюк. Українські депутати масово поїхали в Херсон, слава Богу, звільнений вже. І звідти, чи Борислав Береза, чи хтось ще написав пост. Ми приїхали в Херсон і не повірили своїм очам. Виявляється, в українських містах все ще керують бандити. І я такий, е, як людина, яка виросла в Луганську і той час працювала в працювалащині, да? ага. я кажу: оце у вас відкривикриття, оце ви відкрили. Виявляється, в Україні є феодалізм, і в Україні бандити правлять містами, часто навіть волосують великими. Тобто, знаєш, це як коли київська інтелігенція нарешті помічає якесь системне явище в величезній країні. Це для них відкриття якесь. Але для мене це не відкриття. Це просто ще одна нелікована травма. Ти знаєш там, ми прозоро лікуємо державні закупівлі. Ну, впоралися відсотки на 70. Тобто корупція в закупівлях знизилася радикально, але вона не щезла. Прозоро не може вилікувати. Так. А деякі речі не ліковані зовсім. Ось український спорт це взагалі нелікована річ. І просто те, що український Фейсбук, українське громадянське суспільство нарешті. Помітила, що там щось не так. Ну я вітаю його з цим відкриттям те, що про це. Горлопанять поважні люди на кшталт того ж Медведенка, який був чемпіоном НБА, якого ніхто не чує, бо він не має доступу до телевізора і не є популярним блогером. Ну то таке вже може нарешті хтось зверне увагу. Тобто так. нічого, нічого маркерного і нового не відбулося. Це хороша ідея на чотирьох Медведенка. Покличемо на наступному тижні на ефір. Чудова Це ідея. Це дуже хороша ідея. Він до речі, недалеко від мене живе. Я знаю, тому що він там одним баскетбольним залом. І опікується опікується, тобто, і він до він про це розповість десь 10 від, відмого, але нічого нового не відбулося. Просто нарешті о, побачили, боже, мій який, який жах. Ну окей, давай ми знаємо, що в спорті теж проблеми. Ні, ну так галочку поставити який жах недостатньо. Треба ж десь брати ресурси для того, щоб тепер змінювати все це. Так, да, потрібно нарешті звернути увагу на тих, хто 8 років кричить, що в нас е, проблеми зі спортом. Це є ще й Сергій Левчук, е, президент Федерації Карате, і е, президент асоціації ноліпійських. Видів спорту, який був заступником міністра, три дні. Тому що він прийшов з системним планом реформ, реальних реформ. Він пробув три дні заступником міністра. Після цього я вам сказав, ну, ти знаєш, дякуємо, але не треба, бо тут люди образяться поважні. Серед таких, я думаю, був Венестр Іванович Шуфрич. І багато ще кого, хто дійсно на цю проблему звертає увагу. Які хочуть знаєш там адресне фінансування, щоб гроші ходять за спортсменом, щоб отримували гроші ті школи, які дійсно когось виховують. Ну, такі нормальні принципи, там європейські, американські. Азійські, знову ж таки, Південна Корея дуже успішна в спорті, Японія успішна в спорті, ці принципи можна впровадити в Україні. Але для цього потрібна спільна підтримка, лобі, таке інше. Всім було начхати. Там ми знов... У вас був пан Синенко, як волонтер. Колись у вас буде пан Синенко як вчений, він вам розповість про те саме проблеми був. в науці. Абсолютно був абсолютно ті самі проблеми в науці, що в спорті. Тобто, старі чорти керують, розподіляють гроші. Вони дуже проти, щоб були нові правила. І нарешті це хтось може помітив. А знову ж таки, якщо Висновки правильні зроблять. Якщо висновки будуть не про те, що ось бачите, Шуфрич регіонал, давайте його як регіонала приберемо. А якщо ми зробимо висновок, що Шуфріча, Суркіса, навіть пробачте Шевченка, Гуцайта, треба прибрати не як регіоналів, а як людей, які є носіями старої радянської ментальності. Наполягаю, Андрій Шевченко не член партії регіонів, а член партії Наталії Каролівської Україна вперед. Okay. Не вважайте, регіональних, відопередовців, да? інших людей, як, не, не е, фігур, як політичних фігур, а як носії старої ментальності. Тому що їх проблема не в тому, що вони були регіоналами, а в тому, що вони носять ну, стару ментальність, яка е, там. Гальмує розток не тільки спорту, але й у Кине загалом. Ну, ти прибираєш людей зі старою ментальністю, але ж приходять люди з якоюсь ментальністю і попадають в систему. А для цього потрібно змінити принципи, приймати закони, про що ми казали вище. Якщо ну, я так. Не зможу детально, як там Медведенковим розповість, але дійсно поспілкуйтеся з тими, хто розробляє реформи спорту. Вони знають, як з цим боротися. Вони знають, як взяти. Ну знову ж таки, не треба нічого вгадувати. Береш американську, європейську модель, береш те, що в них гарно працює, що можна надягти на наші на реалії і впроваджуєш. Не треба нічого вгадувати. Просто ми в свій час намагаємося відтворити радянську модель. У нас зараз є ідея державної програми. Там, Олімпіада 2028, що ми маємо на наступній Олімпіаді здобути в два рази більше медалей, ніж на попередній. Е, цю ідею, до речі, виношував і Бубка, і Гудсайд. Тобто, я думаю, що вона залишиться мейнстрімом. Шановні друзі, а ми там спорт потрібен заради медалей краянському союзу. Чи за того, щоб ми трохи довше жили і нам у нас було вища якість життя у людей? Або щоб не було, щоб ми жили 80 років, а не 70 років. Ну для чого спорт? І це ж питання, на яке немає відповіді, але пан Шуфрич його має. Нам потрібні медалі. А він, як президент Федерації стрільби з луку, приніс ні багато медалей. Яке відношення він має до, до цих стрільців? Ми не знаємо. Я його фоточку але... в інтернеті знайшов. Пішов, де він з луком стоїть, попрошу. Не чіпайте Єстера Івановича. Це Шо? От я вам скажу, Но друзі. Єстер Іванович насправді міг би врятувати країну двічі, якби він одружився на Юлії Тимошенко, з якої подейкуть, у нього був бурхливий роман сім років. От якби він на ній одружився, по-перше, він би врятував країну від Юлії Володимирівни і від самого себе може бути. А не Це факт. Би... Ти ж не знаєш, що ці двоє могли разом зробити. І підсумовуючи тему спорту, я скажу, що от, знаєте, я такий мультик дитячий губка Боб. А якщо навпаки сказати, буде бубка-гоп. <laughs> ну і що ж, я думаю, ну про спорт щодо говорити. Дійсно, ми вже більш-менш цю історію говорили. Єдине, ще до цього додам. Звичайно, от-от, до речі, єдине питання. Може, ми все-таки який закон про люстрацію нарешті ригав приймемо? Ну, бо це вже не, не безвідносно, там конкретно шукає, в принципі. Бо бачити, в Верховній Раді ці морди, потім ще Льовочкін повернеться, ще хтось, і ми, ми будемо їх терпіти їх присутність в Україні. Далі все в порядку. Тобто ці тварі, які м Україну, так би мовити. Підводили до цього 24 лютого, починаючи з 90-х років, тобто, ну і ми знову дозволимо спокійно тут. Коротше, фуричить. Нам ну, зараз. Я я знаю, вже зібрала петиція 27 тисяч підписів про позбавлення мандату всіх. Власне, хороша регіоналів. петиція, мені подобається. Всіх не всіх опозерешників. Тільки як це зробити В Тому те проблема насправді, тому що е, ідеальний сценарій був би дочекатися виборів ну, і не перебр не перебрати їх. Тому що при всій повазі до такого інструменту як ілюстрація, нам дуже важко довести, що шановні депутати, не шановні депутати з ОПЗЖ. В членах і злочин, з який можна їх позбавляти частини Ну, е, Це Генпрокуратура формально. має робити. У нас же є закон про колабораціонізм. А, а ти, ти доведи, що вони колабораціоністи. Якщо в нас є закон про колабораціонізм, їх не треба не позбавляти мандату, а в тюрму саджати. Прямо у Верховній Раді, якщо Верхов... не, не тільки ОПЗЗ, але, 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 але знову ж таки, довести це навіть в тому, як він прописаний в законі, там досить чіткі критерії, що таке колабораціонізм. Тому що якщо ми. Е, Дозволяємо собі вирішувати, що колабораціонізм це те, що ми називаємо колабораціонізмом, то ці люди підуть спокійно в Конституційний суд початку оскаржи такий закон, бо їх мандати треба назвати чи європейський. Да. Потім у А можна їх вирішуть ну, не знаю, там прийняти рішення там на основі регламентного комітету. наприклад, якщо вони нам ховаються з 24 лютого, десь там в батальйоні Монако? Нахер. На виконання своїх службових обов'язків забираємо мандат. все. А, а так насправді ця ж історія і можна застосувати, звісно, це було б цілком логічно і застосувати. А, ну, але там, ну, я думаю, що проблема ж не в тому, що позбавити до цих, тому що вони, ми позбавимо цих мандату, вони наступні поза списком, які не прогулювали ніяких засідань. Тобто проблема ж не в, не в тому, що позбавити мандату конкретного Суркіса чи там, не знаю, Льовочкина. Проблема в тому, що ти їх позбавив поза законом, вони інші, мають да. завести інше. А просто зупинити це. А як? Зараз Є формальна історія через те, що партія заборонена, так. позбавлення їх мандату, наче не має вести за собою заведення інших, тому що партії немає, немає списку. Він він ульований, це але вже... це правова калізія. Ми ну, не вони знаєм, як все опять не подав... вони, в Верховний вони підуть. Одразу. В Верховний суд. Вони підуть Верховний суд Європейський Суд з прав людини і знову ж таки його виграють, тому що все одно формально немає ніякого вироку по більшості з них. А визнавати організації злочинними в Україні, як би то мовити, ну є, є, є нюанси з визнанням, у нас немає такої категорії злочинна організація, тобто ми можемо, якщо ми тільки не оголосимо їх терористичну організацію. Uh -huh. Формальних приводі оголошувати ОПЗЖ терористичну організацію, у нас немає, тому що у нас немає доведених фактів. Так окремі люди з ОПЗЖ е працюють з колаборантами. Але ОПЗЖ продемонструє нам людей в той же час, які воюють в ЗСУ. І такі теж є. Тому що вони, там, вони навіть в ОПЗЖ стали через свій опортунізм. Коли прийшла війна, щось зрозуміли і пішли воювати. Але формально вони були в ОПЗЖ або, або були депутатами ОПЗЖ. Вони вже не є там військовими, вони не є партійними, бо вони, як військові, не є партійними, але вони їх пред'являть. Тобто починається дуже велика кількість правових колізій. Тому насправді єдиний засіб позбутися від цих цих людей це їх не переобрати на наступних виборах. Все. Ну, а власне, ілюстрація, яка не дає потім можливості Диви, ілюстрацію, нас уже один раз застосували. В результаті такої ілюстрації у нас є дуже багато чиновників, які не були ніколи в партії регіонів, але працювали при Януковичі, які адекватні, спокійні, нормальні люди, яких багато знаю, основно на рівні регіонів, які ну, працювали під час Януковича в якійсь ОДА. І зараз вони не можуть піти на роботу. А Нестор Іванович Шуфрич, який формально мав бути люстрований, чи пан Бойко, який мав бути люстрований, пчинов просидів в парламенті ще 8 років. Тобто, в наших умовах люстрація це взагалі інструмент, ну, як і будь-який інструмент колективного покарання, він буде мати дуже багато як невинних жертв, так і засобів себе обійти. Тобто, ну, Шуфрича, ти не можеш позбавити права очолити ГОшку. Наприклад, Федерацію стрільби з луку. Тобто спроба юридично заборонити мудакам, вибачте, бути мудаками або забити посади неможливо. Неможливо ну, мудакам вибори. заборонити посідати посади. Держави. На підставі чого? На підставі чого. Диви, мене цікавить тільки одне: якщо вони зрадники, їх місце в тюрмі. А сказати, що По життєвої а потім кудись. Да, ну, кудись. Ти розумієш, для... Вони в Верховний суд одразу підуть. Для, ну, початку... Шуфрич. для початку треба їх засудити до чогось. Ну, я, ну, для мене, я не спеціаліст з газу, я думаю, що за газу і справи Шуфрича є за що закрити. Але якщо говорити про його заяви і політичну позицію, закрити його за те, що він мудак, ми не можемо. Бо статті Мудак нема в Карному кодексі України. Немає її. Тобто. В його навіть а не... чому бо не прийняли закон про антиукраїнську діяльність. Якби у нас був цей закон, який ми ще просували в 16-му році, у нас би не було проблем з тим, як посадити шуфрича. Але ні та Верховна Рада, ні ця Верховна Рада, ні цей закон не прийняла. От тепер ми пожинаємо плоди цієї історії. В тому є в цьому і об'єктивні причини, і суб'єктивні причини. І тому власне єдиний і насправді дієвий спосіб їх всіх позбавитися, це абсолютно спокійно, чесно і всіх на виборах прокатити. І тут бо там до того, хто нас займе цю, це ліве поле політичне, тому що ОПЗЖ там більше не буде, Шуфрича там більше не буде, не буде традиційної мажоритарки, бо в нас зараз будуть квазі відкриті списки або буде партійна мажоритарка. Тобто там є багато варіантів, як це буде, але не буде цього. І головне, щоб на тому фланзі, де в нас зазвичай обирали регіоналів, у нас з'явилися нормальні ліві. Або нормальні євроскептики, тому що ми маємо розуміти, що вчорашній електорат ОПЗЖ за партію НАТО навряд не проголосує, але за партію таких спокійних ліваків цілком може проголосувати. І дай Боже, там буде якийсь Арістович чи а не якийсь шуфрич, який знову прорізав політику. Або, до речі, непогані перспективи на тому фланзі є того штучка, який міцний господарник, і міцний господарник, який чи Гройсман, який добре продається такому електорату. Тобто, ну там я ще... зараз у ще складно уявляю, що у нас буде після виборів, хто кому ну, буде продавати. Диви, це. Я ж зараз не про не про конкретні прізвища, я скажу про принципи. Тобто, ми розуміємо, що у нас все одно якийсь прошарок умовно євроскептиків умовно вже не про російських, бо про російських партій в Україні вже ніколи не буде, як таких. Ну як мінімум партія Арестовича буде як буде дуже не буде дуже довго. Але партія Арестовича – це буде партія євроскептиків. Це буде не проросійська партія, це буде така партія українських. Будаков. Імперіалістів ліваків. Mm. Ну, диви. Ліваків, це Угачавес, ти бачиш, на... лівак імперіаліст, мені тільки Угачавес одразу згадується. Uh, Кастро. Та ні, от саме Угачавес там. Асте сімпре! Арештович буде дуже схоже на помість Шарпія і Угачавеса. Шарпія і Угачавеса. Ну ти згадав Гагу і окружний суд Гажу зараз Лівара. визначив да, винних. В трагедії меч 17 mm -hmm. там немає Путіна. Там немає там а це продовжиться розслідування. Буде продовжуватися. Uh, так, я просто про те наскільки в нас перспективи є взагалі визнання Росії державою терористом, тому що назріває дуже сильно ця проблема. 23, 23 листопада uh, бардування інф... 23 листопада в Європарламенті буде голосування якраз таки за визнання російського режиму державою терористом. Чи, ти мені це розказуєш. Я хочу, щоб нас ж розказав це все нашим глядачам Давай, вибачте. і слухачам. Бардон мене не цікавить насправді, чи визнать Росію державою терористом з тому Чу? з Чому це? тому, що мене цікавить практичні наслідки. Практичних наслідків, крім визнання державою терористом, ну не державою терористом, а державою спонсором тероризму від державного департаменту США. Всі інші визнання держави терористом не несуть зі собою особливих фактичних наслідків. Незгоден. Європарламент. Диви. Євробюрократія? Європарламент приймає декларативні історії поки Єврокомісія чи Європейська Рада не затвердять їх рішення, це декларація? Я на цьому не впевнений. Стоп, стоп. Ти хочеш сказати, що якщо Європарламент прийме це рішення, Єврокомісія його не підтримає? Я думаю, що вона може сказати, що Окей, Росія держава спонсор тероризму, чи держава терорист, але чи буде це мати наслідком рішучі санкції нового рівня, в цьому я не впевнений, тому що. Треба розуміти таку різницю, коли державою спонсором теризму визнаєш департамент, до чого ще далеко, тому що і Саліван казав, і Байден казав, що вони до цього ще не готові. Там є дуже велика кількість автоматичних санкційних наслідків, які блокують дуже багато операцій пов'язаних з товарами подвійного призначення. аж до того, що якщо треті країни, які навіть ну, не доєдно до санкцій. Приймає цю історію, тоді дуже багато речей блокуються, або вони самі стають як об'єктами вторинних санкцій да. не спонсор, ви посібники фактично тероризм. Ні, Ну дивись, якщо визнається Росія держ як держава терорист, це якщо, держ... є спонсорами це, якщо, це, якщо, це якщо держдепом знову ж таки, е, європейська категорія держава-терорист, держава, яка підбурює тероризм, там багато можна форм знайти. Вона не веде до автоматичних наслідків. Вона є. Скоріше політичну декларацію, яка може мати для Росії руйнівні наслідки довгострокові, але таких автоматичних механізмів репресивних, ну в гарному сенсі слова, до Росії вона не має як американські механізми. Для нас набагато важливіші не такі формальні декларативні принципи, а розуміння європейцями абсолютно конкретних дій Росії, правильне трактування і відповідна допомога Україні, і що ми бачимо. Ми бачимо, що європейці займаються більш радикальною позицією. Особливо це стосується Німеччини, Італії, Нідерландів. Ну, Британію ми мовчимо. країни Скандинавії, Іспанія. Всі ці країни все більше рішуче кажуть про те, що Україна має перемогти на полі бою. Там рекордна допомога від Швеції. В ви нам виділили пакет допомоги: 330 мільйонів доларів. Це фактично найбільша разова допомога військова після пакетів американських. Там допомога від Британії, допомога від Німеччини, зброя від Іспанії, зброя від Італії це їх справжня реакція на ці обстріли. Але якщо Росію визнають країною е, там спонсором терорист. терористом Європарламент, це те, не, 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 от, до речі, друзі. Важливо не країну, а режим. А, режим, так, це, це важливо, те, Краї... режим, терориста. Це ще не президент. Це, це не, не, не зобов'яже наприклад пана Орбана не блокувати рішення Єврокомісії і або Європейської ради стосовно підтримки України чи тиску на Росію, тому що немає в європейських документах такої норми, що якщо е, ми визнаємо режим терористичним, то ми зобов'язані його перемогти чи підтримувати їх, їх жертв. Нема такої норми, і а. пан Орбан буде продовжувати цю історію гнути, але звісно. Механізмів публічних цьому протидіяти буде менше, тому я тому чому я кажу, що європейське рішення воно політичне, а американське рішення воно вже санкційне. Тобто, тому що європейське рішення породжує політичні наслідки, а американське вже конкретні. І тому американці цього поки не роблять, тому що вони завжди залишають для Путіна можливість ще трохи поплавати в молодці. Поки температура зростає, ну для пояснення аналогії, вони намагаються зварити Путіна в молоці, як лягушок е, варять, е, щоб він е, раптом не нажав на якусь на ту кнопку. Я тобі скажу, чому це важлива історія для Європи. Моя сестра зараз знаходиться в Люксембурзі, і от вона прийшла до лікаря, і лікар їй каже, а чому ви не здаєтесь? Ну давайте вже здайтесь ви тій Росії. І розумієш, тобто для них для європейців здатися ну в їхній культурі. В там ведення війни там, за правилами і так далі, це здався, ну і далі там собі собі розвиваєшся, але вже за іншими принципами. А тут не війна, тут геноцид. І тому для європейців дуже важливо це зрозуміти. Вони поки що цього не розуміють. Ні, дивись, я каторично згоден, тому що я дивлюсь соціологію. Те, що хтось там питає, це знаєш, це в тебе це спотворення через особистий приклад. Але ми бачимо тільки одне: що якщо Три 3... якщо uh, в березні-квітні за зброї в Україні було 30% німців. Ну диви, завжди важливі важливі великі цифри. Неважливі, особисті думки неважливі. Важливі великі цифри. Давай так, це не моє спотворення. Я тобі передаю історію. Ні, uh, ні, це завжди це, це одна думка думка Це завжди, завжди суб'єктивне спотворення. Тому що коли ти намагаєшся будувати тенденції на думці якоїсь окремої європейської людини, це не важливо. Важливо, те, що у березні 30% німців були за зброю для України. 30%. а а в жовтні 70. Тобто великі цифри доводять одне: росіяни своєю упоратостю, ну своєю конченістю, переконали більшість європейців, які були якраз в твоїй логіці краще здатися, ніж воювати. Європейців, чому Шольц зараз такий войовничий? Тому що він знає, що його електорат каже. Загасити Путіна до останнього, тобто тому що він всіх реально ну ось він тут сидить, Він всіх задовбав до білки. Тому, що я сказав, тому для електорату дуже важливо розуміти, що а, Росія він терорист, і вона чинить геноцид. У ні, ці ні. два вони, поняття вони це вже чудово розуміють, тому що вони кожен, кожен день бачать цю картинку. Вони вони бачили бучу, вони бачили ракетні обстріли. Ти розумієш. Потрібно бути вкрай сліпим, щоб не бачити новини за останні 8 місяців. Тому що я, як людина, яка жила в Німеччині, я слідкую за німецьким інформаційним полем. Я слідкую за французьким інформаційним полем, яке більш рафіноване пацифіське таке, я слідкую за італійським полем. Тобто Італія, взагалі, італійське інформаційне поле було дуже таким. Ну, ну Україну шкода, але ж Росія. Ну давайте так Там якось... було скільки російської пропаганди? Це не дуже... Диви це було весною. Якщо ти зараз подивишся, що показують по італійському телебаченню, там виключно українські канали не є такими пропагандистськими, як італійські зараз. Тобто, за 8 місяців думка навіть змі, думка політики, настільки трансформувалася, угу. що. Ми дуже боялися, ну хто розуміється на ітрійській політиці, що в разі перемоги ітарійських Мелоні, правих, да. е, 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 ви точно прем'єр-міністра, вони будуть за Росію, да. а вони вийшли з абсолютно радикальною антиросійською е, ну, антиросійськими заявами, антиросійськими. Ти для цього Діями. драгі ж закони приймав? Ні, питання тільки в драгі. Драгі прийняв закони, але навіть Мелані чудово розуміє, що вона має каз. Що? Мелоні. Мелоні. Вона має е, казати те, що вона каже. І Шольц, який обирався канцлером від е, нейтралістської партії соціал-демократів, тобто є, умовно там, більш права ХДС, ХСС, ще більш радикальні зелені і вільні демократи, є, там, умовно, проросійські. Е, вже вільні демократи антиросійські, е, проросійські е, ліві. Це партія так називається ліві і е, альтернатива для Німеччини. Вони були такі проросійські, російські, російські, і нейтральні соціал-демократи вимушені казати, що ми будемо збільшити оборонний бюджет, ми дамо Україні більше зброї. Ми нарешті передамо Україні там ППО все, що все, що ви хочете, тому що є запит на це. Ще був вже був великий страх через газ. Але великий страх через газ ще за, за рахунок двох факторів. Перше, виявилося, що Росії газ дівати нікуди. Раз. Друге, що Європа закрила майже всі свої потреби за рахунок скрапленого газу і інших постачальників. Тобто ефективний механізм регулювання допоміг європейцям цей страх подолати. Це була зима ще. Ну, Теплозема. Тепло ще точніше, ще попереду. Попереду тепла, аномально тепла зима. Це теж дуже непокоїть європейців, бо кліматичний тренд у них розвинений дуже сильно. Зараз вони, я думаю, радіють цьому дуже сильно. Зараз не радіють. І навіть розумієш, коли партія зелених каже, давайте зводити АЕС і навіть. давайте вугільні шахти знову запускати. Дому, да, це що... Зараз зелені кажуть, німецькі. Так, так весною я теж боявся, що європейці швидко втомляться від війни. Угу. Але. Володимир Володимирович Путін не дає. Не те, що не дає. Він настільки тупий, що він, по-перше, сформував. Е, я читав, до речі, нещодавно не одного російського такого імперця, який каже: наша головна помилка, і до речі, він правий, в тому, що ми підняли ставки вище, ніж могли потягнути. Ми оголосили війну всьому світу без різу, і сказали думаю, абсолютно ага. всім. А ви знаєте? А ми збираємося вас всіх спалити, а все такі. А, окей, тоді тобі доведеться, Пекли ядерного тоді, тобі тобі да. доведеться вмерти. Тому що якби вони сказали, що наша мета виключно Україна, багато хто б сприймав цю війну трохи інакше. Але коли вони сказали, що наше завдання повернути кордону НАТО на рубежі 97-го року, і цю інформацію дуже акцентовно донести всім, всім європейцям, особливо румунам, болгарам. Чехам, словакам і, звісно, морякам. полякам, от вони більш за все, я думаю, цього і, хочуть. Е, відповідно все лобі, яке є у центральній і східній Європі, все лобі, яке є в Німеччині, яке чудово розуміє, що кордон НАТО сьомого року це кордон НАТО, де немає НАТО в Берліні. А це вже не дуже весело е, доведеться дуже швидко і дуже стрімко е, щось робити з цим. Тому я думаю, що головна помилка Путіна в тому, що він. Народився. Хотів зробити нову угоду з заходом, не маючи сил на нову угоду з заходом. І допомагаючи цієї угоди не нормальними перемовинами, на які всі були готові насправді, а ведення відкритої війни. Тому я абсолютно не переймаюся тим, що. Там якісь європейці будуть за мир з Росією, пацифісти, маск Україну шкода, але не має бути третьої світової. Взагалі цим не переймаюся. тому що всі розуміють чудово, що Путін є спільною загрозою для усіх. І от тепер у мене є одна дуже неприємна історія, яку я прям хотів би встигнути обговорити. Як ви знаєте, у нас на цьому тижні було два великих обстріли України, причому безпрецедентно великих. Таких великих, здається, ще не було. Ну, я маю на увазі, якщо в цілому, але окей, 15 числа найбільший. Але нас цікавить те, що було вчора, друзі. А що ж у нас було вчора? Вчора у нас були чергові обстріли, да, причому дуже добре відпрацювало ППО. От, але, і тепер це, в принципі, ну Юрій Гнат поки що це не, не те, щоб не підтвердив, він просто говорить про те, що ми будемо там розбиратися. Ну, це нормально, тому що він спікер військовий, він не буде ляпати язиком. А, от. Але про це написали вже багато ЗМІ, причому і ті, які їм я цілком довіряю. А, там Defense Express, наприклад, і так далі. Про що? Про те, що вчора одна з ракет Х-50, здається, там 9 чи яка там, 62, да, яка була збита над Києвом. Містила в собі порожній контейнер, в якому зазвичай розміщується ядерна зброя, ну ядерна боєголовка. Я, звісно, бачив одразу ура-патріотичні кріки. Ха-ха, от ми ж говорили, у них ракет немає, тепер вони вже винуждені вот такі ракети. Використовувати". Ну, і ніби ж зовсім буквально кілька днів тому була g 20, де навіть китайці вже жорстко сказали, ні, ніякої ядерної зброї і так далі. Відповідь прилітає така ракетка. У мене виникає певне питання, тобто, це ну тобто, можна, звісно, себе заспокоювати, що це просто у них уже зовсім ракетами і так далі. А може, це все-таки знову сигнал і значок, що ребятки, а хто вам сказав, що ми вас будемо слухати? Ми все одно ударимо ядерною ракеткою і нам на всіх насрами. Я дуже скептично ставився до тієї істерії і ідіотії, яка в нас була в Фейсбуці з приводу п'ятої статті НАТО через випадкове втрапляння mm -hmm. чиєїсь ракети в Польщу. Тому я думаю, що цей інцидент не може бути. Для... Це понятно, це очевидно. Але а оце... я чуду... що? Це, це продовження що це ж продовження марлізонського Взагалі Ні, я теж так думаю, що дивіться. Ні, ні, ні. По перше, росіяни не дуже вміють в складні ігри. Вони. Ну, їх тактика бити ракетами по, по, по енергострукні. Вони не вміють це робити. Вони, вони хренові стратегії дуже тупі. Yeah. Вони yeah. б'ють yeah. по енергетиці, тому що в них є якась директива, що ми маємо все знищити, тоді тоді вони здадуться. Хоча це не тільки посилює наш ППО, диверсифікує наше енергопостачання і призводить до того, що нам вже тільки на енергетику, щомісяця будуть виділяти по півтора мільярда гривень євро на енергетичні проекти. Це щоб ми це розуміли. але ядерний, бо ядерна биланка. Я прочитав цю історію, що начебто там зазвичай зберігаються ядерні боєголовки, і вони її спеціально витягли і пульнули, щоб нас попередити. Це так не відбувається. Це маленький заряд. Тобто це тактична історія. Ну, це, і от не... правильно? Це тактична історія. Ну Вони ж не будуть стратегічними ракети. Заряд, заряд тактичної боєголовки заряд, і сама боєголовка. Завжди зберігаються окремо Я це саме для того, щоб якийсь ідіот, случайно, на навчання чи ще не випалив з артилерії, тому що як кажуть, Ні, це авіаційна ракета була. Ну, це була авіаційна ракета. Це була 55-ка. -55 так, Вони можуть не стояти так на боєголовку Можуть. Але це була, було саме стрілянина із категорії нічого більше нас нема. І чому я в це в цьому ти так в цьому впевнений, стичний? Тому що вони отримали достатньо сигналів, що на будь-яке застосування ядерної зброї вони отримують військову відповідь. І цьому є дуже багато свідчень. І, але ж Польща вони подумали, а з вами нам терять нічого, Пацани, Давайте ні, этим ні, ні. вони нам нічого не зроблять. Давай їх візьмемо на пон. Ні. Вони ніж сладкі походу. Посмотри, Вова, ні, вони ні, сладкі. Ні, ні, ні. ні. ні? Диви, ну, дай Бог, російський режим. Патологічно сикливий. Вони сикливі абсолютно на кожному кроці цієї війни. Вони, на, вони напали на Грузію, бо відношення було 30 до 1. Ну, вони так. напали на Україну, бо відношення було, як ви думали, Київ за три дні. Вони е, втекли з Херсону, хоча могли перетворити його на, на Сталінград, вкласти там кучу людей, але вони побоялися політичних ризиків е, загибелі свого гарнізону Херсонського. Росія на кожному етапі демонструє три речі. Перше. Вони всі не хочуть помирати і навіть не хочуть ставити себе на грань такого ризику. Саме тому Путін не приїздить на фронт. Саме тому Шойгу не приїздить на фронт, вони дуже хочуть жити. А застосування будь-якої ядерної зброї з великою ймовірністю веде до їх смерті або відразу, або трохи відкладеної. А якщо вони в цьому не вірять? Диви, вони в цьому впевнені. Тому що, коли вони почали першу істерію після Харкова з ядерною зброєю. Відбулися певні перемовини того ж Міллі і директора ЦРУ з росіянами, вони замовкли і перейшли на брудну бомбу. Тобто, шантажуючи насправді не тим, що її застосує, а тим, що вони застосують, і не обов'язково на фронті, а десь там, не знаю, взірвуть якомусь європейському місті. Потім їх ще раз попередили, і вони знову замовкли. Тому всі ці сигнали, а ми, можемо медну боєголовку, якщо вони і запускали її з цим маркуванням, то скоріш для того, щоб хтось злякався. Mm -hmm. Тому що, якщо ти хочеш вдарити ядерною зброєю, і щоб всі е, були, ну скажімо так, цензурно вражені, ти не будеш залякувати нікого болванками. Ти просто вгасиш нею, не знаю, по острову Зміїному або по якомусь невеличкому місту. Тому мені всі ці розмови про ядерну бомбу від Путіна вони нагадують те, що знаєш, все, що робить Путін, це намагається блефувати до того моменту, коли в нього щось працює. Тобто. Спочатку мала спрацювати мобілізація. Ми мали злякатися мобілізації. Пофіг. Потім почалися перші удари по інфраструктурі. Пофіг. Потім він чекав виборів в Штатах. Нічого не змінилося. Зараз він намагається ще бити пи по інфраструктурі. Він зараз робить все, щоб ми були готові, максимально готові до повного блокауту. Зрозуміло, що нам буде дуже, дуже некомфортно всім. але... І навіть якщо в нас хтось не купив собі спальник для того, щоб в квартирі було тепло, коли буде зима і не буде кілька днів опалення, щоб було тепло точно, пофіг. В нього був розрахунок на теплу зиму, не спрацює. Він зараз ага. робить все, очікуючи дива, він не робить різких кроків. Він не йде на Ну, ескала... Тобто, ми йдемо на ескалацію, бомбимо інфраструктуру. Ну це було з перших днів. Просто тут акцент на енергетику. Ну ми до цього адаптуємося. Тобто він чекає якогось дива, яке змінить для нього перебіг подій. Але проблема в тому, що диву вже не буде. А застосувати ядерну зброю для нього проблема для нас не проблема, для нас це щастя велике. Ми все це переживемо. Треба буде з тобою вести ефіри без опалення і в телі будемо це робити. Ні, це не проблема. Ну, проблема з іншим буде. Проблема буде багато з чим, але він не зможе цим змінити хід війни. Дай Бог. Тобто, Дай Бог. його єдиний план в тому, щоб максимально затягувати процес, максимально комфортно з нами працювати. Дай Бог, щоб так і було. Це був Юрій Богданов, комунікаційник, Олена Вострова, Богдан Буткевич. Побачимось, почуємось. Вірте в Збройні Сили. Дякуємо.